Вітаю всіх фоловерів, прихильників, хейтерів, адептів, просто критиків UMN і Скрипін UA. в наступні декілька днів. Вам, дорогі мої, вилюють на голови мегабіти, мегатонни пояснень, версії відставки сьогоднішньої відставки. Ми пишемо цей текст у вівторок, 11 лютого, очільника офісу президента Богдана. Ну, очевидно, що я не можу оминути цю тему, тому намагаюся спробую бути дуже коротким і лепідарним, і конкретним. Отже, висновок особисто для мене такий з цієї події: ніякі проблеми сучасної держави України та суспільства. Які ми є розв'язати в межах існуючої політичної моделі, сформованої після 24 серпня 1991 року, неможливо так само, як неможливо було реформувати радянський союз в межах більшовицької комуністичної політичної моделі. Висновок другий. Єдиний теоретично ще можливий спосіб мирного, ненасильницького, продуктивного розвитку суспільства країни, держави, це значить нас з вами, полягає в необхідності одномоментного ментального звідси виходу за межі поточного політичного дискурсу, який нам нав'язують впродовж останніх 28 років. І це також потребує не тільки звідси витягнути вату, а також дати письмову відповідь. Між іншим, це має зробити законно обраний президент, на засадничо важливе питання, без яких далі ми рухатись не зможемо. Питання перше: що таке країна країна Україна і кому вона належить? Питання друге, яке потребує відповіді: як і ким повинна управлятися держава Україна? Питання третє. Для чого і кому потрібні країна і держава Україна. Як на мене, єдино розумними державницькими, якщо хочете, відповіді на ці питання можуть бути такі. Перше. Країна Україна, її землі, природні багатства є підкреслюю, невідчужуваною власністю всіх поколінь, минулих, сучасного та майбутнього. Держава Україна. Має спільно управлятися громадянами через делегування повноважень, обраним ними повноважних представників, можна назвати їх депутатів, на певний обмежений, дуже обмежений термін. Питання третє, чи відповідь на питання третє, історична місія кожного покоління полягає в тому, щоб передати наступному процвітаючу країну та держави. В цьому сенсі функція держави є. Тільки в тому полягає, щоб захищати та примножувати невід'ємні, невідчужувані, природні, надані нам по факту народження або по факту натуралізації права людини. Нарешті влада має це її обов'язок ні для чого іншого вона не потрібна примножувати наявні та створювати всі необхідні для даного часу умови для продуктивного. Сталого розвитку особистості, це значить кожного з нас, країни, громадянами якої ми є, і держави. Е, виникає питання, що можна і треба зробити, витягши вату з голови. Е, я думаю, більше того, я переконаний, що треба зробити наступні кроки, степ бай степ, як кажуть, один за одним. Перше невідкладно ухвалити закон про надання активного та пасивного виборчого права членам діючих організацій закордонних українців. Ну очевидно, за винятком тієї країни, яка здійснила акт. Агресії проти України, і очевидно, що надати це треба за зареєстр... тим українцям, які організації, яких зареєстровані в МЗС Україні, станом на 21 червня, скажімо, цього року, та за погодженням, і це обов'язково із світовим конгресом українців. Він об'єднує. Нагадаю вам українців в 46 країнах світу. Це тільки те, що я знаю. Насправді, напевно, більше. Крок другий: сформувати конституційну комісію. З професійних юристів, а також тих, які працювали за фахом не менше 10 років, у складі 10 осіб. Перший це представник України у венеційській комісії. Це може бути, наприклад, такий авторитетний юрист, як Володимир Василенко, а також числа кандидатів від перераховую потихесеньку, щоб президент, який може це зробити, одним розчерком свого пера, нічого не переплутав. Отож, представників Світового Конгресу Українців запам'ятали Українського конгресового комітету Америку, Союзу українців Канади, Союзу Українських Організацій в Австралії, Української центральної репрезентації, так вона називається. Це Українці в Аргентині, українсько бразильської центральної репрезентації, Українського центрального громадського комітету. У Франції. Так, нічого не забув. Ні, не забув. Союзу українців у Великій Британії. Об'єднання українських організацій в Німеччині. Завданням цієї комісії має стати опрацювання нової Конституції України як держави самоврядних громад. Нагадаю, Всім і собі, що такий проект був розроблений 100 років тому, він є вершиною європейської правничої думки, не тільки свого часу, але й сучасності. І розроблений він був професором Київського університету Атоном Хельманом, який працював заступником міністра закордонних справ і в уряді Скарапацького, і в уряді Петлюри. Визначити місцем роботи цієї комісії державну резиденцію Сине Гора це село Гута, якщо не знаєте Богородчанського району в Івано-Франківській області, чому там далеко від Києва і легко відрізати від зовнішніх впливів, встановивши там, наприклад, просто глушилки для мобільного зв'язку. Діяльність цієї комісії має профінансуватися за рахунок державного бюджету України. Та кінець кінцем ми, свідомі громадяни України, можемо добровільно скинутись на цю для цих прекрасних людей. Термін роботи встановити їм в 100 днів. Для ухвалення рішення по окремій статті конституції потрібна проста більшість членів комісії. для ухвалення конституції в цілому кваліфікована, тобто дві третини голосів. У випадку рівності голосів голос голови комісії, очевидно, має бути вирішальним. Головувати на засіданнях цієї комісії мають її члени почергово в алфавітному порядку за кириличною абеткою. Ну, скажімо, впродовж 10 днів кожен. Ну що логічно, 10 людей. По 10 днів і того 100 загалом, значить, ця нова конституція має ухвалюватись не Верховною Радою, ні на якому е референдумі, а має бути октройованою. Це означає, що вона має бути запроваджена у дії указом президента, причому одномоментно, наприклад, 24 серпня цього року. Ну, після того очевидно, як вона буде ухвалена членами цієї комісії, які після ухвалення е тексту не мають права обиратися. Та або бути обраними і призначеними на будь-які посади в органах законотворчої, виконавчої, судової влади. Пожиттєво. Ну, і вибори до всіх органів центральної та місцевої влади мають відбутися через 100 днів після оприлюднення тексту цієї конституції в засобах масової інформації. Тепер резюме всього цього слововиверження, ні, мисли виверження. Це єдиний теоретично можливий досяжний спосіб створити умови продуктивного, стабільного розвитку як окремого громадянина, мене, вас, наших родин або суспільства та держави. Отже, стабілізувати, що дуже важливо, на наступні століття весь геополітичний простір центрально. Східної Європи. Якщо цього не буде зроблено, як це не було зроблено е, в 1919 1920 роках у Версалі, ми, буде колотити Європу наступні 100 років. Часове та ресурсне вікно можливості реалізувати такий проєкт надзвичайно обмежене. Попереджаю. Коментарі не приймаються до цього тексту і не обговорюються. І чому це так? Це так, тому і це передостання на сьогодні, що трагедія нашої країни полягає також і в тому, трагедія, що я, ваш слуга покірний, є єдиним дипломованим фахівцем з політичних систем України. Дві дисертації, 20 книжок на цю тему. Якщо хочете дискутувати, спочатку давайте це перечитайте. Зовсім останнє нащадки селян і міських люмпменів не можуть побудувати державу. Це ніде нікому ніколи не вдавалося. Останні 100 років історії нашої країни і наших державних утворень, які існували на її території, це демонструють ясно, відкрито, абсолютно переконливо. Єдине, що можуть селяни, власне, нащадки селян і нащадки міських люмпменів, це. Збагачуватись за рахунок державних ресурсів, за рахунок перерозподілу натуральної ренти на свою користь за наш рахунок і нарешті продавати країну північному сусід... сусідові. Нова влада, яку ви обрали 19-го року влітку, цілком в цьому тренді. Дякую за увагу. Будьте котиками, підписуйтесь на наші ресурси. Ну і здоров'я. Всім і кожному, пока.